В 2023 році Casio представили нову серію A1100 в рамках колекції Vintage. Однак насправді вона й не така вже й нова, тому що базується на досить старому годиннику Casio 52QS14B, який дебютував в 1978 році. В серії загалом три моделі. Чорні з яскравим зеленим дисплеєм, сріблясті з сірим та золоті. Ми вирішили приміряти класичну сталеву. Годинник має стримані габарити. 40x35 при товщині 9,1 мм. На відміну від оригіналу, який мав полімерний корпус, покритий зверху сталевою вставкою, 1100 має корпус повністю з нержавіючої сталі. Сам корпус має досить цікаву форму, що нагадує барильце. Зверніть увагу на обробку. Більшість корпусу та браслета має особливу текстуру, що нагадує сатинування. При цьому бічна сторона корпуса закруглена, матова і дещо відрізняється від основної обробки. Як і оригінал, сучасна версія має 4 кнопки на передній панелі, поряд з якими вигравьовані їх назви та браслет з нержавіючої сталі. Електронний дисплей схований під мінеральним склом. Водозахист звичайний для серії Vintage і складає 30 метрів. Функціонал небагатий, але достатній. Секундомір, щоденний будильник, погодинний сигнал часу, світодіодне підсвічування та автоматичний календар. Цікавий варіант для фанатів вінтажного Casio,